Шановні сміляни, продовжується наша героїчна боротьба з російським агресором. На злу ворогу ми продовжуємо працювати для розвитку нашої держави і громади в цілому. Сьогодні я хотів би підняти насправді важливу тему, яка пов'язана із діяльністю нотаріусів в умовах воєнного стану. Як вам відомо, із початком російської агресії проти України діяльність Міністерства юстиції і територіальних органів, і нотаріусів була дещо паралізована. Діяльність і робота реєстрів єдиних і державних була припинена, однак нам треба відновлювати свою роботу. І Кабінетом Міністрів України була прийнята постанова, відповідно до якої деякі нюанси діяльності нотаріусів в частині здійснення окремих нотаріальних дій була врегульована, і сьогодні я вам про них розкажу. Перший аспект, на якому я хотів би наголосити, це, власне, вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, стороною по яким є суб'єкт Російської Федерації. Так, якщо до нотаріуса звернувся громадянин Російської Федерації, за винятком тих, що законно проживають на території України, а також юридична особа, яка зареєстрована у відповідності до законодавства Російської Федерації, або юридична особа, кінцевим бенефіціарним власником 10 і більше відсотків акцій або статутного капіталу, належить громадянам Російської Федерації або іншим юридичним особам, які зареєстровані у відповідності до законодавства Російської Федерації. Якщо таке звернення мало місце від таких суб'єктів, такі нотаріальні дії, їх вчинення припиняється на період воєнного стану або до прийняття і набрання чинності законом, що врегульовує відносини, пов'язані із державою-агресором. Також, якщо такі суб'єкти звернулися після набрання чинності цієї постанови до нотаріуса, вони отримують відмову у вчиненні нотаріальних дій до прийняття Верховною Радою відповідного закону. Для того, аби врегулювати можливі конфліктні ситуації з нотаріусами і Міністерством юстиції, власне, останнім було видано відповідний наказ, яким було затверджено перелік нотаріусів, які в умовах воєнного стану мають право здійснювати нотаріальні дії щодо цінного майна. Такі нотаріуси мають право здійснювати певний ряд нотаріальних дій, в тому числі і довіреності, і засвідчення, підписі і так далі, з якими ви, а також з переліком нотаріусів, можете ознайомитися на сайті Міністерства юстиції у відповідному розділі. Наступний аспект, на якому я хотів би наголосити, це, власне, здійснення нотаріальних дій, які пов'язані із відчуженням нерухомого майна, а також предмета іпотеки в умовах воєнного стану. Відтак, якщо ви хочете здійснити відповідні нотаріальні дії, тобто відчужити майно або відчужити предмет іпотеки, якщо ви територіально знаходитеся поза межами міста Києва та Київської області, ви зобов'язані звернутися до нотаріуса за місце знаходженням такого майна. І, відповідно, за місце знаходженням відповідної нотаріальної контори або приватного нотаріуса. А якщо ви знаходитеся у місті Києві або Київській області, це я звертаюся зараз до наших переселенців, які вже повернулися, на щастя, до місця постійного проживання, ви можете звернутися до відповідного нотаріуса за місце знаходження майна або за місце знаходженням юридичної особи, яка є власником такого майна, або за місцем реєстрації відповідної фізичної особи, яка є власником такого майна. Наступний аспект, на який я хотів би наголосити і звернути вашу увагу, і я думаю, що він є доволі значущим для наших містян і, в принципі, для громадян України, це прийняття спадщини в умовах воєнного стану. Ця постанова також регулює і це питання. Відповідно до цієї постанови, перебіг строків для прийняття спадщини або відмови від її прийняття призупиняється. І, відповідно, свідоцтво про право на спадщину буде видане після перебігу строків для прийняття спадщини. Ще один дуже важливий аспект – це, власне, засвідчення довіреності, а також заповітів військовослужбовців, які зараз проходять службу у Збройних силах України або відповідних правоохоронних органах. Такі документи можуть бути засвідчені вашими командирами або іншими керівниками ваших відповідних підрозділів, де ви служите, з подальшим їх надсиланням до Міністерства юстиції України. Це вже буде здійснювати ваш безпосередній командир. Окрім цього,
Також цією постановою врегульовано укладання і засвідчення заповіту військовополоненими, які зараз перебувають на території України. Ці дії може здійснювати начальник табору, де перебуває військовополонений. Хочу засвідчити, що до таких дій не включається засвідчення довіреності на право розпорядження цінним майном, корпоративними правами, цінними паперами і таке інше. Окрім цього, цією постановою нотаріусам було заборонено вчиняти нотаріальні дії щодо нерухомого майна тими нотаріусами, які знаходяться на відповідних адміністративно-територіальних одиницях, місто, село, селище, які включені до переліку адміністративно-територіальних одиниць, діяльність реєстрів у яких призупинена. Цей перелік можна буде знайти на сайті Міністерства юстиції за посиланням, яке ви бачите зараз у себе на екрані. Окрім цього, нотаріусам заборонено вчиняти виконавчі написи за кредитними договорами, які не були попередньо нотаріально засвідченими. Також нотаріусам було заборонено вчиняти нотаріальні дії щодо купівлі-продажу нерухомого майна, що є предметом іпотеки, який належить фізичній особі, тобто людям за споживчим кредитом, крім випадків, коли на це є письмова згода іпотекодавця. На цьому я хотів би завершити свій виступ і хочу наголосити, що ми продовжуємо працювати на благо нашої держави і на благо нашої громади. Слава Збройним силам України, слава всім воїнам, які захищають нашу територіальну цілісність і обороноздатність, і слава Україні!